Хочу підкреслити ще раз, для президента України Володимира Зеленського немає якихось близьких, своїх, чужих. В нього є люди, які виконують його програму, є люди, які не справляються. І як ви бачите, нема проблем прощатися чи міняти тих людей, а які, ну скажімо так, а не зовсім ідуть в канві тих обіцянок, які надавав президент Зеленський.